Після початку повномасштабної війни Росії проти України велика кількість відомих людей розпочала волонтерську діяльність. Серед тих, хто з перших днів допомагають українській армії та постраждалим, є і найспортивніша співачка України – Солоха. Міжнародний благодійний фонд «Перемога та майбутнє» вже більше 5 років працюють в Україні та ще до війни допомагали людям у скрутному становищі. Кожен день вони роблять все можливе, щоб наші з вами співвітчизники у різних куточках України отримали допомогу. Я офіційний представитель супруга Александра Андрюка, который есть руководителем фонда Александра Андрюка «Перемога та майбутнє». Мы долгое время помогаем людям, госпиталям, детским домам, военным, всем, кто нуждается в нашей помощи. Фонд существует уже больше 5 лет. Фура з гуманітарною допомогою до України з Великобританії приїхала 7 разів з початку повномасштабної війни. За кермом був сам особисто голова одного з фондів Великобританії Скотт Стоунс. Good afternoon. I'm Scott Stoans. I'm the organizer of Weights and Stones, working alongside Alexandra from this foundation. I've done one load to Lviv, one load to Ivan Van Visca, and this is my 5th one to here in Kyiv, working with this foundation. Сьогодні разом із фондом співачка отримує набори допомоги для армії, переселенців та лікарень. Знаєте, так багато людей марнують свій час, сидять вдома чи, наприклад, йдуть до тренажерної зали для того, щоб позайматися спортом. Приїжджайте до нас, фонди, допомагайте розвантажувати фуру. Співачка має титул найспортивнішої співачки України за книгою рекордів Гіннеса України. І тому робити волонтерську роботу для неї зовсім не важко. Фонд Олександра Андрюка має величезний склад. Він складається з багатьох приміщень. В одному з них ми зараз знаходимося. Тут палатки, спальники. І ходімо далі. А це приміщення з медикаментами, які передаються переселенцям, військовим та лікарням. Солоха під час війни активно гастролює по Україні та за її межами, збираючи донати для ЗСУ, переселенців та лікарень. Сьогодні у фонді Олександра Андріюка волонтери разом зі співачкою, єдиною дівчинкою-волонтеркою, розвантажують гуманітарну допомогу. З фондом Олександра Андрюка я співпрацюю близько 5 років. Для мене це самий чесний фонд, тому що на першому знайомстві Олександр Андрюк та Тетяна показали мені звіти. Показали рахунок фонду, а не кожен фонд це може показати. Показали, скільки приходить допомоги і куди вона йде. Разом до перемоги! Слава Україні!